Я дуже щасливий, що в нас нарешті є змога відкрити цю виставку, котра була запланована у лютому цього року. Але останні півроку були дуже складні для нашої країни і залишаються дотепер. Але ми все ж таки рухаємося далі та працюємо над культурою, працюємо над розвитком її. Якщо в двох словах розповідати про цей проект, то він починався у 2019 році. Ми його почали робити разом з моїм студентом та другом Антоном Маліновським, котрого ви можете бачити на фотографіях, на малюнках, на графіці. Він виступив основною, так би мовити, моделлю у цьому проєкті та помічником. А також на цій виставці ви можете побачити графіку та 3D-анімацію, до котрої я залучав людей. Наприклад, 3D-анімацію робив також мій студент Вова Лисенко, котра потім пішла як NFT. Ми її почали подавати у вигляді NFT. Уже у фінальному вигляді такому цю виставку ви можете бачити з графікою, до котрої я залучив Мітю Фєнічкіна, крутого графіка, художника. Я запропонував йому зробити щось разом. Йому дуже сподобалась ця серія робіт, і він запропонував мені зробити графіку по матеріалу, котрий я йому предоставлю. Він зробив свої зарисовки, скетчі. Це було дуже круто, і так народилась ця виставка, ця експозиція. Ми зараз знаходимося на відкритті виставки Сергія Мельниченка і Міті Фєнічкіна. Для нас це дуже важлива подія з двох причин. В першу чергу через те, що Сергій і Мітя – це представники миколаївської мистецької сцени. Сергій напряму, Мітя, можливо, трохи опосередковано. Але для нас ця присутність миколаївських митців в Івано-Франківську є дуже важливою. Друга така причина – це те, що ми намагались відкрити цю виставку вже дуже давно. Планували відкриття на 26 лютого, відкриття не відбулось. І ми вирішили все-таки повернути цей проект в стіни асортиментної кімнати, там, де вони мали бути, і подивитись, що станеться. Подивитись, як взагалі можна говорити про виставку, таку дуже космічну і відірвану від землі в контексті того, що відбувається зараз. Цікаво, як на певні речі можна дивитись зовсім по-іншому, до повномасштабного вторгнення і після. І якщо люди говорять про те, що від 26 лютого неможливо робити мистецтво не про війну, то, як на мене, і на мистецтво, яке було зроблено до війни, зараз дивитись можна зовсім під іншим кутом зору. А мою увагу тут привертала здебільшого ця така ностальгія по нульових, по 2000-х, ці такі дуже неонові кольори, відсилки до різних уфологічних концепцій, заговорів, теорій, то зараз мою увагу дуже сильно привертають миколаївські ландшафти. Це в цьому контексті космічні ландшафти, пусті. І, як на мене, я задаюсь тут питанням, про що ця виставка для мене більше – про минуле, майбутнє чи теперішнє. Цей проект ми з Сергієм починали знімати разом, точніше, я був моделлю. І на більшості робіт зображений саме я. Я виконую роль чи то прибульця, чи то людини, яка шукає себе і своє місце у Всесвіті. В моїх спогадах цей проект запам'ятався як щось дуже тепле і приємне. Це було літо, ми виїжджали на зйомки вночі, і ця містичність, вона насичила нас самих. І вже деколи ми самі, коли їздили, починали на жарт видивлятися якесь НЛО чи щось такого плану. В мене взагалі весь цей проект дуже сильно асоціюється з головною темою Twin Peaks. Коли ми їхали з маяка на одній зі зйомок, під цей ост це було взагалі щось неймовірне і просто космічне. Насправді дуже цікава така штука вийшла, що у лютому я мав сюди приїздити до Івано-Франківська як гість з виставкою, да? Але зараз, станом на серпень 2022 року, я вже проживаю як переселенець із-за війни. Я проживаю в Івано-Франківську і можу відчувати себе вже навіть частинкою цього міста. І що дуже круто, що зараз в мене є можливість, що багато моїх друзів, котрі також переїхали з півдня України і можуть бути тут, дивитись цю виставку, бути глядачем. В цьому є якась свій шарм. Цей проект у такому майже повному обсязі експонується в Україні в перший раз, тому що вона була представлена в різних групових виставках, на ярмарках частково, але тут
в нас є можливість показувати майже в повному обсязі цю виставку разом з фотографією, з графікою, з анімацією, зі звуком, зі звуковим супроводженням. Я дуже вдячний асортиментній кімнаті, Ані і всім організаторам даної виставки за ту можливість, що ми можемо сьогодні бути тут та насолоджуватися мистецтвом та трохи забути та відійти від тих моментів, котрі нас зараз всіх оточують.